Міжнародний кримінальний суд Гааги видав ордери на арешт командувачів дальньої авіації і Чорноморського флоту РФ. Це у межах розслідування потенційних воєнних злочинів Росії в Україні. Про рішення йдеться на сайті Міжнародного кримінального суду. Російських військових, командувача дальньої авіації РФ Сергія Кобилаша і командувача Чорноморського флоту РФ Віктора Соколова звинувачують у скоєнні злочинів із щонайменше 10 жовтня 2022 року до щонайменше 9 березня 2023 року. У цей час РФ особливо сильно обстрілювала українські міста крилатими ракетами, що запускалися, зокрема, дальньою авіацією агресора. Унаслідок їх наказів російські ракети били по цивільному населенню та цивільній інфраструктурі. Російські командувачі здійснили злочин проти людяності у вигляді нелюдських дій згідно зі статтею Римського статуту. Тому несуть індивідуальну кримінальну відповідальність.